Битва з екстрасенсами. Чаклуни та відьми чекають на перше читання законопроекту, що їх заборонить. Місяць тому його внесли до профільного комітету парламенту. Чим саме загрожує суспільству паранормальність? Дмитро Литвиненко. Війна депутата Павла Унгуряна з паранормальним триває понад місяць. Він устиг стати постійним героєм новин, примерехтівся на живих етерах, де дискутував із астрологами та екстрасенсами. Ми пояснювали, для чого це. І вони сказали, окей, це нарешті хтось почав займатися цим питанням, бо ми самі страждаємо від шарлатанів. Битва екстрасенсів на телеканалі СТБ Павло Унгурян не дивився, але вважає, їй і на місце в етері. Це не... не для, скажімо так, цивілізованої української нації. Маю особисту думку. Ну, на мою думку, що таких проєктів можна було би замінити чимось значно цікавішим. В українському домі ці хто не до вподоби Павлові Унгурянові. Це переможці минулих битв екстрасенсів на СТБ та ті, хто б'ється зараз. Кажуть, у світі таких, як вони, цінують, навіть працевлаштовують за грубі гроші. Битва екстрасенсів на Туманному Альбіоні благополучно співпрацює з Скотланд-Ярдом. Фактично, жінка була взята туди на роботу на ставку. Микита Джигурда – герой російської і української версії битви. Каже, 95% усіх екстрасенсів пройди світи, а решту 5% потрібно вивчати вченим. Звідки вони могли знати, що відразу після знімання для програми авто з Джигурдою потрапить в аварію? Человек озвучивает эти вещи, а я уезжаю на машине в аэропорт, и машина нас автобус таранит в задницу машины. То есть, человек перед этим только говорит, я вижу аварию, стекло, но все обойдется. Аби з'ясувати, хто зі змагунів у ВТРі СТБ проноза, а хто загадка для науковців, улаштовують перевірку на місці. Сценаристи запевняють, це експромт. У коробці предмет, що його привіз один із журналістів Вік, із відрядження. Екстрасенси висувають версію. Тобто це продовгувати, воно металічне. Час чого-то, да? Так, час чого-то. І от чому-то, не пойму, йде небо. Небо, і от цей предмет зв'язаний з небом. Тобто, і от це, да, негатив чувствується. Ти чувствуєш смерті людей? Да. Смерті людей. Да. Причому хорошо. Це кусок смерті. Сказать, вы принесли то, от чего, я извиняюсь, посмотрите, мороз по коже, видите? Вы видите реакцию? Это просто кусок смерти многих людей. Що було в коробці? Глядачі СТБ дізнаються з останнього випуску 6-го сезону програми, якої поки ще не заборонили. Дмитро Литвиненко, Андрій Барков, програма «Вікна» СТБ.